Коли мова йде про здоров'я, незручних тем не буває. А щоб бути здоровим, треба розуміти, як ми влаштовані і які симптоми можуть свідчити про збій в системі. Сьогодні мова піде про жіноче здоров'я, а саме про менструальний цикл та його порушення. Менструальний цикл – це є, перше за все, маркер жіночого здоров'я. Менструальний цикл в організмі жінки проходить циклічно. І ця циклічність повинна бути постійна. Ця циклічність, яка проходить в організмі жінки, перш за все визначає готовність самого організму до вагітності. Якщо в жінки відбувається порушення менструального цикла, це не треба скидати на такі ті проблеми, як стрес, недосипання, перевтомлення, фізичні нагрузки, а треба звернутися обов'язково до лікаря. Однак тут важливо розрізняти. Стрес і перевтома разом з надмірними фізичними навантаженнями, звісно, можуть бути причиною порушення менструального циклу. Втім, збій циклічності може також свідчити про дуже серйозні проблеми в організмі. Тому в першу чергу треба звернутися до лікаря. Порушення менструального циклу – це коли порушується циклічність. Якщо ми маємо порушення одноразове, то не треба впадати в паніку. Це не говорить про те, що це іде порушення взагалі менструального циклу. Але треба жінці обов'язково звернути на ті нові симптоми, які в неї з'явились за цей період, і звернутися до лікаря, проконсультуватися. Найкраще прийти до лікаря на гінекологічний огляд з 10 по 20 день менструального циклу. Основними симптомами порушення менструального циклу – це є скорочення тривалості менструальної кровотечі на 1-2 дні, або збільшення більше 7 днів, зменшення тривалості менструального циклу коротше 21 дня і більше 35 днів, відсутність менструації протягом 6 місяців і більше – це називається аменорея, вона буває первинна та вторинна. Поява міжменструальних кровотеч – це анувуляторні менструальні кровотечі, вони можуть бути пов'язані з порушенням гормонального стану у жінки. Та надмірна болючість менструації, це називається альгодисменорея. Взагалі, рахується, нормальний менструальний цикл жінки може бути 21 день, не менше, і 35, не більше. Але все, що стосується нашого організму, треба розглядати суто індивідуально, враховуючи вік і спосіб життя. Бо не всі порушення циклічності є патологією. І навпаки, варто враховувати, хто у групі ризику. У нас є стадії порушення менструального цикла. Є підліткова стадія. Підліткова стадія – це у підліток, коли в нього фактично формується гормональний, він перебудовується гормональний фон в організмі, він ж дуже швидко зростає, і недостача тих вітамінів, які є в організмі, і викликають порушення. Такі порушення менструального циклу повинні на протязі року нормалізуватися. І якщо ні, то треба звернутися до лікаря. Все те, що входить в групу ризику. В групу ризику в репродуктивному віці у нас входять жінки, які з дефіцитом маси тіла, жінки з полікістозом яєчників, жінки з ожирінням, це все, жінки з патологією щитоподібної залози, жінки, які мають у своєму анамнезі захворювання пухлини. Це можуть бути пухлини різного виду, тому що ми не можемо сказати, що лише пухлина статевих органів може привести до порушення менструального циклу. Однак причиною порушення жіночого циклу може бути все, що завгодно. Так вже ми влаштовані, цікаво і непросто. Та все ж розрізняють фізіологічні причини і патологічні. Виникнення причини – це фактично рахується як причини порушення менструального циклу. Вони є фізіологічні. Фізіологічні причини – це коли жінка кардинально, наприклад, змінила своє життя. Тобі ж виїхала в іншу країну, де є інший клімат. Коли в неї порушується харчова поведінка. І, перш за все, це стреси. Стреси – це все відноситься до фізіологічних причин порушень менструального циклу. Також відноситься вагітність і годування груддю до порушень менструального цикла. І є патологічні причини. Патологічні причини – це в основному захворювання. Захворювання щитоподібної залози, захворювання залознаднирників, захворювання яєчників, інфекції сечостатевої системи,
позаматкова вагітність, пухлини статевих органів, навіть є генетичні причини, це перш за все захворювання яєчних полікістоз і гіпоплазія. Найрозповсюдженішими причинами в нашій практиці фактично це є порушення гормонального фону. За менструальний цикл в панелі репродуктивного здоров'я жінки перш за все відповідають два гормони – це естроген і прогестерон. І коли порушується рівень цих гормонів в організмі, фактично і розвивається порушення менструального циклу, тому що не відбувається своєчасного дозрівання яйцеклітини, не відбувається потовщення ендометрію, який потім відшаровується і починаються кров'яністі виділення. Це основна причина, яка приводить до порушення менструального циклу. Фактично, не можна сказати, що це один симптом, який викликає порушення. Їх може бути декілька. Якщо відбувається порушення гормональне, може бути це на фоні стреса, на фоні дефіциту маси тіла або навпаки надлишку. Все це приводить до порушення менструального циклу. Лікування неможливе без діагностики, а діагностика повинна бути точною. Коли мова йде про здоров'я, тут не буває дрібниць і несуттєвого. Значення має все, а тому і починати треба спочатку. Пацієнтка приходить на прийом, ми збираємо в неї анамнез, проводимо огляд гінекологічний на кріслі, беремо мазки, обов'язково проводимо гормональне обстеження пацієнткам, тому що це найперше, на що потрібно звертати увагу при порушеннях менструального циклу. Пацієнтам на прийомі ми проводимо рідинну цитологію, це ранні ознаки прояву рака шийки матки. По наших протоколах ми проводимо це дослідження один раз на рік кожній жінці. Якщо вона не входить в групу риску, то ми тоді маємо право проводити ПАП-тест один раз на 3 роки. Мазок на флору ми беремо абсолютно всіх пацієнткам, які скаржаться на патологічні виділення. Всім пацієнткам, які приходять до нас на огляд, ми проводимо мікроскопію урогенітальних виділень. При ній ми можемо виявити, є запалення, немає запалення, кандидоз, гарнерельоз. Також в нашій клініці ми проводимо скринінг на інфекції, що передаються статевим шляхом, уреоплазмоз, мікоплазмоз, хламідіоз, гонорею, всі можливі інфекції. Крім цього, ми проводимо аналіз на вірус папіломи людини, той, що викликає рак шийки матки, інфекції, що передаються статевим шляхом, мікоплазмоз, уреоплазмоз, хламідіоз можуть впливати на порушення менструального циклу. Чому так важливо проходити лабораторні дослідження саме за направленням лікаря і тільки у супроводі лікаря? Тому що коли мова йде про такі тонкі речі, як гормони, то їх не можна йти здавати просто тому, що ви вичитали всі назви жіночих гормонів. Кожен гормон має свою місію, і його рівень змінюється в залежності від фази циклу. А відтак і здавати аналізи на рівень гормонів треба лише у певні періоди, які точно знає лікар, а не колаборація вашої допитливості та гуглу. Значить, всім жінкам, які скаржаться на рясні місячні або на якісь менструальні виділення, пацієнтках, у яких дуже довго не наступає менструація, більше 35 днів, з тим пацієнтами проводимо ультразвукове дослідження органів малого тазу для того, щоб виявити причину цих порушень. Найрозповсюдженішими причинами порушення менструального циклу – це анувуляторний менструальний цикл, коли у жінки всередину цикла не виникає овуляція. Причинами цього є гормональні порушення. Першу фазу менструального цикла пацієнти здають лютеїнізуючий гормон, фолікулостимулюючий, пролактин, антимюлеров гормон. Обов'язково ми перевіряємо ТТГ, це тиреотропний гормон, щитовидну залозу. Якщо ми бачимо якусь патологію, ми таких пацієнтів скеровуємо до ендокринолога. В другу фазу ми перевіряємо прогестерон на 21-22 день менструального циклу. Далі проводиться лікування. Лікування може бути медикаментозне, ми назначаємо гормонотерапію таким пацієнтам, але ж обов'язково після того, як вони здають гормональне дзеркало, потім ми призначаємо фізіотерапію, також ми проводимо хірургічні операції.
Якими є методи лікування порушень жіночого циклу та в яких випадках що є доречним? Менопаузальне лікування ми призначаємо в тому випадку, якщо у жінки спостерігаються гормональні порушення. В таких випадках ми призначаємо препарати гормональні в першу фазу естрогени, в другу фазу прогестерони для того, щоб встановити циклічність менструального циклу. Якщо у пацієнтки виявлені якісь доброякісні новоутворення, проводимо хірургічні методи лікування. Ну і обов'язково звертаємо увагу на те, що потрібно коригувати свій режим, дотримуватися здорового способу життя. Обережно антибіотики. На жаль, багато хто діє за правилом: у будь-якій незрозумілій ситуації пий антибіотик і буде тобі щастя. Але це одна з найжахливіших помилок щодо свого здоров'я, які можуть обернутися непоправним. Тільки лікар і тільки за результатами лабораторних досліджень може призначити, які саме і якої групи антибіотики варто приймати тій чи іншій пацієнтці. Якщо у пацієнтки спостерігаються запальні захворювання органів малого таза або ми являємо якісь інфекції, що передаються статевим шляхом, обов'язково ми проводимо антибактеріальну терапію. Як визначити, який нам антибіотик потрібно, ми обов'язково всім проводимо ще бак-пасів для того, щоб визначити чутливість до антибіотиків. Обов'язково це все треба проводити, тому що це все може призвести до непрохідності маткових труб, яке потім призведе до трубно-перитоніального фактору безпліддя. І коли йдеться про здоров'я, то ні для кого не секрет, що генетика визначає це питання лише на 20%. У той час, як 80% нашого стану здоров'я визначає саме наш спосіб життя та звички. Тому не варто нехтувати простими і всім відомими порадами, а просто дотримуватися їх. Це, перш за все, ведення здорового способу життя. Нормалізація режиму дня, відпочинку і нагрузки. Насичення організму вітамінами. Користування презервативами. Дотримання графіку і грамотності харчування, ведення календаря менструальних циклів, так? І обов'язково те, що відноситься до профілактики, це відвідування лікаря-акушера-гінеколога щонайменше один раз на 12 місяців, а то і двічі на рік.